прошу, заходьте. Отак я собі облаштувала своє гніздечко. Хотілося так би, щоб було як вдома. Ну і самі кімнати, ви бачите які? Все нове, все гарно, все постілі, огляньте, все новісіньке, все нам повидавали. Було зроблено ремонт гуртожитку, який, в принципі, не використовувався, був законсервований, його відремонтували, і це зроблено для того, щоб можна було заселити якомога більше людей. Кошти виділялися з Тернопільською обласною військовою адміністрацією. На загал було потрачено 29 мільйонів. 27 мільйонів було на ремонт самого гуртожитку і 2 мільйони на придбання. Для нас зуміли закупити всі необхідні електроприбори, всі нові меблі. І приємно знаходиться в такому приміщенні. Mm-hmm. Чистенько, туалети, душові, кухня так само, нові плити. Ось вийдемо, ось проходимо, ось тут ми готуємо, ось все. Холодильники, все є. Все в нас є, мікроволновка в нас є, холодильники в нас є, один, другий. Ну тут ви собі болі, так класенька водичка, так само цей болі ми... Умиється гаряча вода, душова кабінка там є, ми можемо собі там теж так само помитися. Ну, у нас такі умови, як сказати, до мене не такі трошки, у мене печка, у мене дрова. Тут уже звикли, але хотілося б просто хоча б приїхати, подивитися ровно рік з того часу, як я придбала житло. Що з моєю квартирою? Ну, начебто ціла. Але хто там буде жити, що там буде, чи залишиться вона ціла, я не знаю. Можна ще до вас? Зараз просто немало веде бок англійською. Write 10 sentences about... Good morning. Вони казали, що вони теж не можуть йти, як і я спочатку, але, напевно, вже можуть і заходити. Окей, so, good afternoon. I am very glad to hear you, not to see. Я дуже рада тебе чути, але не бачити. So, let's start our lesson. And be ready to check up your home task. Ми до останнього хотіли там залишатися і показати російським загарбникам, що там хазяїва ми. Там не вони. 4 липня так сталося, що я потрапила в полон. І майже місяць, трохи більше, я пробула в полоні. Ну і коли звідти я вибралася, то рішення прийшло само. Тому що там залишатися було дуже небезпечно. Навчаюся я дистанційно, в Zoom'і. Ну, в принципі, нормально. Ми вже звикли, у нас був... Якби досвід навчатися під час карантину, тобто, в принципі, ніяких проблем. Хто хоче, той навчається. Ну, всі умови є, і інтернет. Правда, зараз через обстріли є проблеми і зі світлом, і з інтернетом, але все-таки, ну, ми українці, ми зможемо це також достойно пройдемо, всі випробування, в принципі, нормально. Але стосовно того, щоб повернутися до Харкова, там навчатися, ну, наш університет прийняв рішення, що ми маємо навчатися дистанційно для нашої безпеки. Ми проживали 5 чи скільки місяців безкоштовно. Але оказалося все ж таки світло, все таки тепло, студентів немає, жили тільки ми одні. Люди нам допомагали, перше время у нас було і картопля, і ну, все абсолютно. І це довг треба платити. Проблема в тому, що будь-яких коштів на компенсацію комунальних послуг колись не отримав зовсім. І тому стало трошки складніше. Враховуючи дану ситуацію, ми вирішили хоча б брати за світло, за воду, для того, щоб можна було хоч ці речі компенсувати. Тому ми сьогодні беремо 600 гривень за місяць з дорослого, так як студентів. От. І 300 гривень з дитини до 10 років.